Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя!
Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За раби Божії, за блажений упокій, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Що простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоби вони були прилічені до Авраама, Ісака і Якова, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб оселити душі їх в країні живих, у місті світлому, де всі святі і праведні спочивають, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб неосудно станути їм на страшному суді Христовому, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб вони успадкували безсмертне на небесах царство, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб вони стали спільниками безперестанної радости від віку святих, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися навіть усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одно і все життя наше, Христо Богові віддаймо. Господи, бо Ти єси воскресення і життя і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і жотворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Родовий.
проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй! Що Господь попросили в душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй! Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи! Господеві, помолімся! Господи, помилуй! Бо Ти і воскресені, і життя, і поки усопших чатку, і Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Як я мов життя взявши за мною, послідували в мій.
сильного ритму шеники, що відпущення домів дарува. Благословені ці Господи, навчи мене уставі Твої, упокой Боже рабів Твої, і вчини їх у раю. Великі святі Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всі прогрішення, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Присягніться єдиного Слава, чесно співуємо, кличучи, святі сі, Отче, беззначальні, собезначальні, сильний, божественний Духу. Просвіти нашу вірою, Тобі служимо, і з вічного вогню визволи. І нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Радуйся, чистая, що Бог плоті породила на спасення всі. Через тебе людський рід знайшов спасення, що і ми через тебе знайшли. Усопших рабів Божих, і що проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресення і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і жотворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Не зважає благі на
своєї явив ти мені, окропи мене і собою очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіть ось і сокрушені, відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконні мої очисти. Серце чисте у твоїй мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця твого, і духа твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги твої, і нечестиві до тебе навернуться. І збав мене від твоєї крові, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість твою. Господи, губи мої відкри, і устами і сповісять хвалу твою. Твоє пити жертви захотів дав би я, та все палення не пиле тобі. Жертва Бога і дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним горне горди. Ущаслив, Господи, благовоління твої сіон, і нехай здригнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву праведну, приношення і все палення, тоді положить на вівтар твій терців. Як по суші пройшов Ізраїль по безодні стопами, бачачи гойде фараон, потопляється в зима, пісню перемоги, Богові співаємо, дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопчі кравів твої, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки. Все суєта
Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, і що проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Подай, Господи. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресення і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і жотворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Що земля єси і в землю відійдеш,
куди всі ми, люди, підемо. Славнішої церафії, що без оттіння
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, і що проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Бог і Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи! Господеві, помолімся! Воскресення і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і жотворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафів, що без отління Бога Слово породила, сушу Бородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі час свої, що переставилися від нас, за котрих молимося, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покоїть, і до праведних залічить, і нас помилує, і спасе, як благий, і чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, преснопам'ятним рабам Твоїм і сотвори їм вічною пам'ять.